У Слов'янську відбулися чергові збори молодіжної ради. 15 жовтня в стінах платформи ініціатив «Теплиця» зібралися представники шкільної молоді, громадських організацій та студентського самоврядування. Наразі до складу молодіжної ради входять 7 організацій. Після розробки плану дій учасники будуть переходити до адвокаційних питань молодіжної політики. А ми будемо розглядати питання бюджетування молодіжної ради Слов'янська, будемо розглядати напрямки діяльності молодіжної ради, саме будемо трошки робити фокус на розробці напрямків, якими будуть займатися кожна людина в молодіжній раді. Секретар молодіжної ради Тетяна Шаповалова прийшла до цього громадського об'єднання як представниця учнівського самоврядування. Дівчина має досвід у проведенні благодійних акцій та проєктах, направлених на дозвілля молоді. Особисто для мене це проведення заходів для молоді, якихось розважальні або більш спрямовані на екологічні якісь теми, це розповідати молоді, це якісь тренінги, фести, можливо. Включили до складу нових членів. Одним з них став Едуард Пшеничний, учень 11 класу, представник ініціативної групи 9 школи. До її складу входить 5 активістів з різних куточків Донеччини. Хлопець займається громадською діяльністю вже рік. На майбутнє планує створити власну громадську організацію. Основним напрямком діяльності вбачає вирішення екологічних проблем. Якщо люди будуть забувати про природу, про нашу екологію, ну де ми будемо потім жити? Що ми будемо залишати нашим нащадкам? Потрібно залучати найбільше дітей, підлітків для того, щоб розказувати їм про це, щоб кожен творив своє майбутнє і творив майбутнє нашої країни. До молоді завітав начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Міщенко. Обговорювали питання залучення молоді до спорту та розвиток інфраструктури. У цьому році на фінансування молодіжної ради передбачено 8 тисяч гривень. Чого я чекаю від молодіжної ради? Це перш за все визначення разом з вами тих нагальних і першочергових завдань, які треба донести до керівництва міської ради, ті, які ми разом з вами будемо опрацьовувати. Тож, прийом заяв до складу молодіжної ради продовжується. Бажаючим увійти до складу молодіжної ради, необхідно звернутися до відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Слов'янської міської ради.